захисну маску або респіратор. Дотримуйтесь карантинних норм та будьте здорові. Доброго дня, шановна громада, пані та панове! Зі святом, Нікопольці! На свято прийнято дарувати подарунки. А що може бути найкращим подарунком для цілого міста? Місце, де можна пишатися своїм краєм, його культурою та історією. І сьогодні ми пригадаємо одну із знаменитих сторінок історії нашої землі. Рівно 50 років тому, в червні 71-го року, досліджуючи курган Товста-Могила поблизу Нікополя, видатний український археолог і літератор Борис Мозолевський відкрив світу унікальний артефакт – золоту скіфську пектораль. Відкриття Бориса Миколаєвича викликало сенсацію в світі. Адже після того, як англієць Говард Картер у лютому 23-го року відкрив гробницю Тутанхамона, наша пектораль стала другою за значимістю археологічною знахідкою всього 20-го століття. Цього року видатному археологу і літератору Борису Мозолевському виповнилось би 85. На жаль, доля відбула йому короткий вік. Але те, що він зробив для нашої та всесвітньої історії, навіки поєднало його життя ланцюгом поколінь від часів до сьогодення. За що ми йому щиро вдячні, адже хто не знає своєї історії, той не має майбутнього. Для надання історичної довідки ми запрошуємо за відділу давньої і середньовічної та новітньої історії краю Нікопольського краєзнавчого музею Останську Олену. Ще до Різдва Христового тут вірувало життя Великої Скіфії, першого державного утворення на теренах України. В різних місцях України про цей час свідчать степові піраміди, кургани, захоронення скіфської знаті і державних мужів. Саме їх дослідження і дають нам відомості про давню Скіфію. Археологічні дослідження проводилися у нашому краї, починаючи з 50-60-х років 19 століття. А результати досліджень археологів були резонансними у скіфології. На території сучасної правобережної частини Дніпропетровської області, в районі Нікополя і Домаківки, на початку 1860-х років відомим російським археологом Іваном Забіліним було розпочато розкопки скіфських царських курганів. А в кургані Чортому ним було знайдено чортомницьку вазу, яка стала важливою знахідкою 19 століття. На початку 20 століття археологом Миколою Веселовським у кургані Солока було знайдено золотий гребінь, який приніс нові враження про скіфське буття. 1945 року археологом Борисом Граховим під час дослідження Нікопольського курганного поля було винайдено неушкоджений череп скіфа, який пролежав у землі 25 століть, і зовнішній вигляд якого відтворив академік Михайло Герасимов. У 1969-1992 роках на Нікопольщині працював видатний науковець, український археолог, поет і публіцист Борис Миколайович Мозолевський. 21 червня 1971 року у кургані Товста Могила він віднайшов пектораль – золоту прикрасу скіфського царя, яка стала приголомшливою знахідкою 20-го століття і вразила весь світ. Цього року Україна відзначила дві пам'ятні дати. 4 лютого, 85 років від дня народження Бориса Мозолевського, а 21 червня,
50 років з часу знайдення ним золотої скіфської пекторалі. Сьогодні пам'ять про Бориса Мозалевського гідно вшанована. В Дніпрі, Нікополі, Краматорську, Миколаєві, Херсоні, Кривому Розі на честь Бориса Мозалевського названо вулиці. У Нікопольському краєзнавчому музеї окремим комплексом відділу давньої історії краю є стаціонарна виставка «Борис Миколайович Мозалевський – видатний український археолог і поет». На будівлі Нікопольського краєзнавчого музею встановлено пам'ятну дошку, а поруч з будівлею музею – пам'ятний знак на честь Бориса Миколайовича Мозалевського. У місті Покрові відкрито парк імені Бориса Мозалевського, де встановлено пам'ятний знак. А на гербах Нікопольського району та міста Покрова міститься символічне зображення пекторалі найвідомішого археологічного відкриття ХХ століття, безсмертного символу України, знаку життя та слави. Відкриття сьогодні в Нікополі такого пам'ятного знаку, як скіфська пектораль, є надзвичайно важливим. Це перший в місті пам'ятний знак на честь цілої історичної епохи, яка так гучно демонструється науковими здобутками на теренах нашого краю. Сьогодні скіфська пектораль для всієї неньки України є символом не тільки давньої історії, а й символом культури. Відсьогодні гранітна пектораль у Нікополі стане місцем прояви вдячності науковим дослідникам минулого Нікопольщини, а значить і відповідним духовним мистецьким поштовхом розвитку Нікополя та Нікопольського краю. Дякую за увагу. Дякуємо вам. Золота скіфська пектораль – наша гордість. Це сакральне минуле нашої землі. А ще це найбільш пізнаний символ в Україні, який часто використовують у рекламі. На честь нашої пекторалі назвали сорти яблук і груш, парфумерний бренд, театральну премію, а у 2018 році в самому центрі Києва встановлено велику копію. І ось нарешті 382-га річниця нашого славного міста. І скіфська пектораль нарешті отримала своє архітектурне втілення на батьківщині у Нікополі. До слова запрошується міський голова Олександр Саюк. Доброго дня, шановні нікопольці, шановні присутні. Ну, ми свою історію повинні пам'ятати, повинні робити так, щоб за неї знали не тільки ми, а й ті, хто приїжджають до нас у гості, де й всі жителі нашої України. Тому таких об'єктів у нас в Нікополі дуже мало. Скільки років вже незалежності, але все це стоїть десь там, потім, може, будь-колись. Тому я сьогодні, знаєте, дуже вдячний почесному жителю міста Нікополя Фельдману Олександру Ісаковичу за те, що він надав саме фігуру пектораль, а ми вже оприділили місто, зробили благоустрій, розмістили, і це буде не тільки як арт-об'єкт, це буде початок розвитку міста. Саме нашого розміста. Тому дуже хотілося, щоб і інші жителі міста підтримували такі ініціативи. Ми разом зробимо більше. Дякую. Дякуємо, пане Олександре. Знахідка століття. Так називали таємничу скіфську пектораль в іноземних ЗМІ у 70-х роках минулого століття. І досі ведуться численні наукові суперечки про зображений на пектораль сюжет. А для нас пектораль не просто видатна археологічна знахідка, а сакральний код пам'яті, поклик предків. Наше місто вдячне за створення цього арт-об'єкту автору Віктору Сараєву і тим людям, хто виявився небайдужим і допоміг у реалізації цього проєкту. Олегу
друзі, сьогодні дуже приємна мить у день, у переддень міста. Ми даруємо йому такий символічний подарунок. Він стане туристичною пам'яткою як для нашого регіону, що є серцем Великої Скіфії, так і для всієї України. Ця пам'ятка стане на точкою на маршруті по скіфським місцям. В Нікополі розміщено велике курганне поле, і в одному з цих курганів і була знайдена 50 років тому знаменита наша золота пектораль. Тому фондом Нікополь туристичний завдяки Нікопольській міській раді при підтримці міського голови і також з коштом меценатів, якими стали Олександр Фельдман, генеральний директор компанії «Трубосталь», тому це приклад, як ми спільними зусиллями зробили такий цікавий подарунок нашому місту в самому його центрі. Тому всіх вітаю. Сьогодні також буде встановлений рекорд, і я думаю, про це трохи пізніше буде сказано. А зараз я б хотів подарувати таку символічну пряничну пектораль представнику Національного реєстру рекордів України. Будь ласка. Це також візитівка нашого міста, місцеве кафе «Ленка». Вони по стародавнім рецептам відновили ті рецепти, що були 100-200 років тому, і роблять такі сувеніри. Можливо, слідуючий рекорд буде найбільша прянична пектораль. Можливо. Дякуємо, пане Олеже. До слова запрошується кандидат філософських наук, активний громадський діяч Косих Антоніна Іванівна. Шановні друзі, в цей незвичайний день пам'яті Бориса Мозолевського, його унікальної знахідки, в день річниці, яку об'явлено в Нікополі, будь ласка, прийміть оцей дар також від нас, авторів проєкту 2021 рік Мозолевського. Я з львівським письменником, народним артистом створили оці шедеври, які хочемо подарувати дар сьогодні нашому місту. Олександр Іванович, ви як мер, прийміть, будь ласка, цю книжечку. І посприяйте, щоб вона реалізувалася в нашому місті. Повірте, оця, що сказали, відображена тут вся міфологія. З допомогою наших істориків, краєзнавців Сергія Торопа, Василя Шатунова. І прийміть, будь ласка, Олександр Олександрович, також для музею Сергій Павлович підписав. Дякуємо усім, хто приклав руку до створення цієї краси. Ну що ж, і як уже було сказано, можливо, наша нікопольська інсталяція «Золотої скіфської пекторалі» є найбільшою в Україні. І під ваші оплески я знову запрошую представника Національного реєстру України, Книги рекордів України Олега Волочкова для фіксування нашої спроби. Вам слово. Любі друзі, враховуючи величезне значення скіфської пектораль для усієї країни, експертна рада Національного реєстру рекорду вирішила відкрити нову номінацію. Тому що інсталяцій скіфських пектораль вже більше десятка в Україні. І сьогодні мною були проведені заміри, і які показали, що
Довжина цієї інсталяції склала 3 метри 86 сантиметрів, а ширина 3 метри 87 сантиметрів. На сьогоднішній день із всіх інсталяцій я підтверджую офіційно, що це є найбільша інсталяція з Київської пікторалі в Україні. Тому я вітаю вас, рекорд зафіксований. Ініціатором цього рекорду виступила благодійна організація, благодійний фонд «Нікополь Туристичний». І я б хотів передати сертифікат, підтверджуючи право на цей рекорд, виконавчому директору цього фонду, а також цей рекорд був би неможливий без сприяння міської ради. І тому я запрошую до мікрофона голову міської ради Олександра Саюка. Вітаю вас з рекордом. Ну що ж, є рекорд, наша копія з Київської пікторалі є найбільшою в Україні. Наші вітання всім, хто приклав руку до створення цього амбіційного проєкту. І дякуємо представнику Національного реєстру України, Книги рекордів України Олегу Волочкову. Ваші оплески! Це найкращий подарунок місту до дня народження. Тепер кожен гість нашого міста зможе з гордістю промовити: «Я був на землі з Київ. Я бачив найбільшу пектораль в Україні». А мешканці Нікополя будуть пишатися минулим своєї землі. А зараз для всіх присутніх прозвучить пісня про Нікополь, яку написав наш земляк Юрій Корінянінов у виконанні казкової вокальної студії «Мілея». Звичайно. Текли дніпровські води, та край нашій пам'яті нема. Зникали тут країни і народи, як скіфські та сарматські племена. Руці Богдана гетьманська булава, він звідси на поляки військові. Тут наші за землю цю віддали, караючи фашистських ворогів. І ми ніколи не дозволим нині забрати наші ріки і поля. Хай завжди світить сонце в Україні, і наші серця йде моя земля.
Була вокальна студія «Лілея». Ну що ж, друзі, ми дякуємо усім присутнім на цьому церемонії відкриття пам'ятного знаку «Скіфська пектораль» завершено. І ми запрошуємо всіх бажаючих на спільне фото, щоб відобразити цей історичний момент на довгу пам'ять. З днем народження!